то деяк в нас, ми в поле втікли, а в нас тодорі спали партизани були. І мама, і вони втікають, а мама каже, хлопці, не втікайте, не йде. А ми, що ми будемо, що це тут робили? Нас тут, а тут каже, мама каже, не втікайте, не йдіть, каже, не будьте, вони вас, вони всі, каже, пішли в поля, їх нема, не йдіть. І вони всі пішли, їх 12, шмиткли їх всі, вони йшли, а там мали криївку. Не може було куди криївки? Були? Оці криївці, в лісі, там хрещ є, от. То туди вони бідні спали в нашій стодолі, мама їх бідна просила. І вони бідні пішли, їх там всіх побили. А знаєте, чим зайшли? Русою. Була велика руса, і, було, і вони як йшли русою з рубами і туди. І до самої тої криївки зайшли, їх там втипали. Так по русі, що вони русу збили, так? Так. І знаєте, руса, лищі, йдеш і лищі закочує. І вони по тих людей зайшли, тих хлопців всіх побили. Так.